Український літак Ан-178 може підійматися в небо на висоту 12 тисяч метрів, проходити шлях у 5,5 тисяч кілометрів і набирати швидкість до 800 кілометрів за годину. Компанія «Спецтехноекспорт» підписала контракт на поставку літака Ан-178 для Національної поліції Республіки Перу, що у Південній Америці. Як виготовляють літак і чим він так зацікавив іноземців, дізнавалася Оксана Мусенко. Середина квітня 2015-го. Новенький, але ще не пофарбований Ан-178 під музику оркестру викочують зі збирального цеху. Його збирали 3 роки, і він став удосконаленою версією реактивних літаків Ан-148 та Ан-158. Літак може сідати і злітати з різних майданчиків, зокрема ґрунтових, перевозити вантажі до 18 тонн, а також функціонувати як військовий літак для висадки десанту. Ан-178 придатний для пошуково-рятувальних операцій. Його характеристики вражають. У концерна замовили перший літак. Основним із перших сьогодні замовників є Національна поліція Перу. Але літак проєктувався не лише для них, і він проєктувався набагато раніше, ніж у нас з'явились замовники з Перу. У нас також є зацікавленість від нашого Міністерства оборони, від нашого Міністерства внутрішніх справ і від інших. 178-й став першим літаком, який конструювали повністю в електронному варіанті без креслень на папері. Створення усіх деталей та будівництва робиться виключно в моделі 3D. Ан-178 для Перу буде мати електроніку та матеріали українського та західного виробництва. В цьому 18-му цеху складають агрегати крила для замовленого літака. Ми стоїмо біля консольної частини крила КЧК. Крило у нас має 3 частини – центральна частина і 2 консольні. Це, зокрема, ліва частина консольна. Далі ми бачимо, є права консольна частина. Зараз на цих вже зібрано, навіть встановлено предкрилки, механізація крила, але ще немає систем, багато встановлено. Це ж на етапі завершального складання крило знаходиться, після чого воно буде відправлено вже в цех остаточного складання літака. Це у нас є 10-й такий цех, де ці крила вже будуть монтуватися на літак. В іншому агрегатно-збиральному цеху працюють над пілоном для навішування двигуна. Це вже, блін, извините, навеска двигателя. Це серйозний агрегат сам по собі, виходить. Вот, если, не дай бог, что-то не так сделать, это чревато все последствиями. Вот, поэтому это все надо, чтобы точно было, нигде никаких не було навіть мінусів ніяких. Поруч кипить робота зі складання рампи грузолюка. Вона опускається донизу для загрузки вантажу до літака. Цей виріб великий, технологічно складний. Тому працюють над ним одразу 6 майстрів. У нас професія зборщик-кльопальщик. І максимальний розряд 6-й. Тут люди працюють мінімум 4-го розряду. І вони відповідають за кожне скрите отверстие, за точність. Літаки Антонова відомі тим, що невибагливі в експлуатації та довго служать. Наприклад, Ан-22, найбільший турбогвинтовий грузовий літак у світі, в цьому році відзначатиме 55 років з моменту першого злету. Втім, за словами віце-президента компанії Віталія Читака, є ті, хто намагається нівелювати репутацію компанії Антонов. Що у нас немає людей на производстві, що у нас устарелое совсем там, как там, совдеповское оборудование, все. У нас было много компаний международных и аудиторов мировых компаний. И они тоже понимают, что может и есть какие-то проблемы, но авиация ж не строится на том, что оно оборудование старое, новое. Оборудование должно выполнять свои функции. Роботи з виробництва Ан-178-го згідно з контрактом з Перу розпочато. Остаточну вартість літака керівництво державного підприємства «Антонов» поки не називає. Лише вказує на приблизну суму – 40 мільйонів доларів. Оксана Мусенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».